Ще таку урожаю картоплі ми не збирали. Дивіться, повний гараж. Така нормальна, середніх розмірів. От, вона більше й не треба. На огороді ми садили меншу кількість в порядках, чим завжди. Тобто урожай в цьому році хороший. Зараз наша мама йде з роботи, заснімемо її реакцію. Добрий вечір. Пішли подивитися, скільки картоплі. Нам цікава ваша реакція. Синок, їдріть калатіть.